аби залишитися з сином. Утверждала, що вона заберет ребенка, я його більше не увижу. Він буде готовий на все. Ви вкрали дитину, так? Від чого тато так відчайдушно? Із-за безпеки ребенка, від її осажителя. Рятував малого. Да, у нас є фотографії. Та в чиїх руках? Зараз дитина у вас? Опинився Ростик. Ви віддали його чужій жінці. З'ясує. Яку ви точно не очікували побачити у цій студії. Удим за всіх. Може, ти розкажеш уже правду?